У Києві зібралися клінічні хірурги з усієї країни. Щорічна конференція «Шалімовські дні» присвячена вшануванню академіка Олександра Шалімова. Його називають засновником хірургічної школи України. Про що говорили, знає Олена Логінова. Національний інститут хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. В залі хірурги з усієї країни. Обговорюють проблеми та перспективи сучасної медицини. Цього року особливий акцент на онкологічних захворюваннях – кишківника, печінки, підшлункової залози. Адже за статистикою від раку в Україні щороку помирає близько 65 тисяч людей. Нині під час хірургічних втручань активно використовують новітні технології. Інститут Шалімова – не виняток. Тут виконують операції без скальпеля. Зараз оперують роботи-хірурги, зараз оперують лапароскопічна хірургія, та, яка раніше взагалі не вважалась можливим виконувати операції. Усе цей обсяг лапароскопічної хірургії органів чрівної порожнини, органів грудної порожнини виконується в нашому закладі. Я сподіваюся, що ближчим часом ми ще знайдемо можливість придбати лінійний прискорюючий, який завершить повністю замкнутий цикл лікування онкохворих в нашому закладі. Зараз серед причин смерті на першому місці серцево-судинна патологія, від якої помирає більше 60% населення планети. На другому – онкологічні захворювання, каже президент Національної академії медичних наук України Віталій Цимбалюк. Зазначає, завдання академії – розвиток нових методів лікування. Колись раніше навіть не можна було уявити, що, скажімо, через судину і стегна можна зайти в будь-яку ділянку серця, мозку, якісь інших, і робити так звані операції без скальпеля. Взагалі, от навіть з цими військовими подіями, хтось міг би колись уявити, що прямі ушкодження серця, осколкові, на полі бою, і хтось залишається живий. Так от, академія врятувала 10 бійців з ушкодженнями серця. Обговорювали і проблеми пересадки органів, адже в Україні запроваджують комплексну систему трансплантації. Верховна Рада вже ухвалила відповідний закон. Представники міністерства запевняють, тепер ця система стане чіткою і зрозумілою. З'являється можливість отримати медичну допомогу, яка до сьогодні надавалась лише за кордоном. Держава втрачала кошти, адже Україна платила втричі, в 5 разів більше за кордон, ніж це можливо зробити в Україні. І за останні місяці затверджено тарифи, розширено перелік закладів, в яких можна зробити трансплантацію. В інституті Шалімова запевняють, професійні хірурги в Україні є. А от із фінансуванням галузі – проблема. У нас талановиті фахові люди, які виконують операції і лікують людей за зразками кращих мирових стандартів. Я сподіваюся, якщо буде політична воля, якщо буде фінансове забезпечення, то ми будемо виглядати не дуже гірше, чим наші європейські партнери. До сторіччя академіка Олександра Шалімова в інституті презентували книгу зі спогадами його учнів, фахівців та пацієнтів. Олена Логінова, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер».